Чотири хмельничанки повернулись із перемогою з 11-го міжнародного арт-фесту «Зірки Парижу». Дівчата виступали у вишитих сукнях від дизайнерки із Хмельницького. Маємо привід поговорити у темі дня про модні справи області. Як у нас розвивається прет-а-порте і як заробляють на ньому, поведемо мову з експертом Ради підприємців при Кабінеті міністрів України та заступником голови регіональної ради підприємців Хмельницької області Наталею Потаповою. Та керівником студії мод «Афродіта» Світланою Краснюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Власне, вихованці пані Світлани і привезли з Франції ту згадану перемогу. Вітаю вас, шановні глядачі. У студії для вас працюють Олена Каміняш, перекладає на мову жестів Оксана Фіновська. Ми працюємо наживо, долучайтесь до розмови або телефоном, або пишіть коментарі у Фейсбук. Починаємо. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, як на арт-фест у Париж потрапили хмельничанки? На этот конкурс хмельничанки попадали все таким образом. Сначала в каждом городе был региональный отбор конкурса красоты. И оргкомитетом Украина было решено, что коллекцию украинских дизайнеров на конкурсе в Париже будут представлять красавицы, те девушки, которые выиграли конкурсы красоты. Я в нашем городе представляю региональное представительство по западному региону конкурса красоты и имею право приглашать девушек после наших областных конкурсов на конкурсы, которые проходят в Украине. Те хмельничанки, которые представляли коллекции украинских дизайнеров, это Анастасия Кузина. Она является победительницей конкурса красоты в городе Хмельницком «Мисс» и «Мисс» Подоляночка. В результате потом мы ее приглашали на конкурс в Болгарии, она в Болгарии тоже победила. Потом мы ее приглашали на конкурс в Полтаву. То есть это уже опытная девушка, которая работала на конкурсах красоты. Анастасия Шарамко, она маленькая наша участница, но она победила только в конкурсе здесь, в региональном городе Хмельницком. Но она довольно-таки артистична и имела опыт работы большой на сцене. Мы тоже ее отобрали. Анастасия Анна Свистунова, она представительница города Староконстантинов. В Староконстантинове проходил региональный конкурс, я была в жюри. Мне эта девушка очень понравилась своим артистизмом, харизмой, великолепным дефиле. Она получила также приглашение на конкурс в Париж. И Анастасия Моисеенко тоже прошла региональный отбор и стала мисс красоты в городе Кропивницкий «Степова красуня». Ну, професійне відео з арт-фесту ще не наздогнало наших хмельничанок. Поки пропоную фрагмент виступу зняти на телефон і коментарі дівчаток після повернення з перемогою. Це тих дівчаток, про яких ви тільки що говорили. Щоправда, їх тільки три. У нас були сукні білі, оздоблені червоними квітами, зеленими пелюстками, з різними камнями, дуже були гарні. В когось було коротше, в когось було довше, там були костюми просто мега круті. Українські костюми нам виготовляла хмельницька дизайнерка Ольга Головата. А вінки дизайнерські нам виготовляла Наталя Гладій з Житомира. Ми відчували підтримку публіки, нам кричали «Браво!» і ми виходили в гарному настрої. Пані Світлано, ваші вихованці не вперше представляють Україну за її межами, так? А так. Скажіть, з ким ще з хмельницьких дизайнерів ви співпрацюєте?
Мы вообще, как бы, когда Афродита только начиналась, сначала это были не очень знакомые и всем известные имена. Сейчас, наверное, о них можно говорить громко. Наталья Тарашевская, она была студенткой Института конструирования и моделирования швейных изделий. Я хорошо помню молоденькую девочку, которая ко мне пришла на конкурсе красоты и говорит: посмотрите, пожалуйста, мои эскизы. Я когда посмотрела эскизы, мне стало интересно, говорю, это довольно-таки интересная тема, давайте будем работать вместе. Потом, впоследствии, Наташа очень стала знаменитым дизайнером, у нее были свои магазины и в Киеве, и в Хмельницком. Ольга Николаева точно так же начинала, мы вместе начинали работу. Сейчас Ольга Николаева работает вместе с балетом Ирины Билык, работает вместе с Олей Поляковой. То есть это она выросла, это очень знаменитый дизайнер. Она работает в основном в Киеве, хотя живет в городе Хмельницком. Игорь Данчук. Лена Краснюк. Елена Краснюк нам тоже прошивала самые первые коллекции на все наши показы и конкурсы. Сейчас она работает в Лос-Анджелесе и работает в Голливуде с самыми знаменитыми звездами. Вот недавно Селена Гомес, буквально это было в марте месяце, для украинского телевидения давала интервью и говорила, что уже 10 лет меня обшивает знаменитый украинский дизайнер. Это наша Елена Краснюк. Пані Наталі, а скажіть, будь ласка, чи багато взагалі дизайнерів в Хмельницькому? І чи вдається їм організовувати власну справу? От саме тут. Ми почули про те, що знають і в світі, і в Україні, а от як в Хмельницькому? Ну, ви знаєте, дизайнерів в Хмельницькому, слава Богу, вистачає. Правда, брак кадрів завжди є, тому що в силу того, що люди від'їжджають от і до інших країн, от колега сказала, що працюють в інших країнах. Але питання в тім, що наші дизайнери для того, аби започаткувати власну справу, вони можуть, але допомоги, на жаль, дуже мало. Немає центрів, котрі би, скажімо, акумулювали їхню думку, їхнє бачення своєї професії. Немає такого якогось, знаєте, не приймається якесь таке комплексне рішення бізнесом, владою, немає механізму, я би сказала, задля того, аби цим людям допомагати, оцим творчим, талановитим людям, аби допомагати. Ми маємо їм, власне, створити умови задля того, аби вони творили, щоб вони не займалися якимось там рутинними справами, аби вони творили. От коли ми створимо ці умови, то звичайно, що їх буде з кожним разом більше і більше, тому що буде рости науковий потенціал, буде рости технічний потенціал, матеріальна база, технічна база, в тому числі і нашого університету, нашого чудового університету, котрий готує якраз оцих спеціалістів, про яких сказала колега. Ви ж вже почули, що багато випускників нашого університету якраз і співпрацюють, і в Києві працюють, і в Голлівуді, і в інших країнах. І чимало брендів родом саме з Хмельницького, правда? От які бренди одягу ми можемо зараз пригадати? Можете доповнити? Це вже відомі бренди. І Бембі, і Робінзон, і Еволюшн, і Лютік, і Голді, дуже багато, і Ажур, якщо по-швидкому. Можливо, ви доповните, когось ще пригадали, пані Світлана? Ну, ми працювали з дуже багатьма компаніями, тот же Бренді, Еволюшн. Ми, коли Бембі тільки починали працювати в місті Хмельницькому, ми являлись студією Мотофродита, самыми первыми, кто представлял их новые коллекции на всех показах. Поэтому для меня это очень-очень родные фирмы. И я вижу, как они растут, и очень здорово, что пользуются большой популярностью не только в нашем городе. Когда мы приезжаем по всей Украине и вот спрашиваем, ну как бы не спрашиваем, а общаемся с коллегами, говорим, вот это красивое платье, а это же Evolution, это же Бэмби. Также школьная форма Анатолия Коваля, да, и Елены, да.
Это знаменитая школьная форма на всю Украину. То есть они настолько делают интересные модели, что пользуются все школьники. А свадебные платья Палардия по всему миру продаются, да, и не только Палардия. Свадебники у нас очень хорошо как бы развивают свое дело и экспортируют уже во многие страны мира. А от яке співвідношення ціни і якості от виробленого в Хмельницькому, як вважаєте? Ну, розумієте, я вам що хочу сказати. Звичайно, що боротися за конкурентну спроможність нашим хмельничанам, не тільки хмельничанам, а взагалі українцям надзвичайно складно. Тому що в силу того, що немає ні сировинної бази своєї, ні вже втрачено в якійсь степені наукову базу, і технічну, і матеріальну, це дуже важливо, немає підтримки експортного якогось потенціалу тих чи інших виробників. В силу цього, звичайно, що боротися в такій ситуації за право бути під небом там в Європі або ще й там в Штатах, або будь-де на рівні там з китайськими товарами, на рівні, скажімо, з європейськими товарами і так далі. То, звичайно, що дуже важко, надзвичайно важко. Зараз ми робимо все можливе і неможливе для того, аби знизити мито на ввезення сировини, обладнання і інші речі, котрі би допомогли нашим виробникам. Слава Богу, вже звернули увагу на наших виробників. Вже й прем'єр-міністр побував на декількох підприємствах легкої промисловості. Ви, мабуть, чули, коли він був на Ярославі, на підприємстві «Ярослав». І там, скажімо, прем'єру дуже-дуже багато речей розказали, можливо, навіть таких, про котрі він і не знав. І зараз ведеться надзвичайно складна рутинна робота. Подивимося, що з того вийде. Маємо надію, що це зробить свою справу. І міський голова Олександр Самчишин у наших звітах наживо висловив сподівання, що швейний бізнес у Хмельницькому таки стане білим чи білішим. Давайте послухаємо. Що приємно, власне, що люди заговорили про те, що 37 власників наразі швейних цехів хочуть створити спільну організацію, попередньо назвати її там Ліга швейної промисловості чи Ліга швейників, працювати разом з владою і поступово зробити цей бізнес максимально легальним, щоб не мати проблем з перевіряючими органами, мати захищений бізнес, ну і отримувати підтримку з боку міської влади, про яку я так само їм, власне, розповів. Це можливість проведення ярмарок, це купуй Хмельницьке за кордоном, це відшкодування ставок за ввезені, завезене обладнання. Тобто, я думаю, що в нас піде дуже активна співпраця, принаймні, ну, ті перші зустрічі про то свідчать. Я сподіваюся, що і наступні будуть результативними. От про це мер говорив наприкінці березня, зараз середина травня. Чи були ще зустрічі, чи є поступ? Так, було проведено декілька зустріч, були робочі групи, все є запротокольовано, винесені рішення. Була перша робоча група по відшкодуванню відсотків по взятим кредитам, було запрошено представників банків. Була така гаряча дискусія. Буде прийнято рішення за проходженням цієї робочої групи. Лігу роботодавців легкої промисловості Хмельниччини вже зареєстровано. Розуміння є, як рухатися, дорожню карту склали. Ну, не такими темпами, ще швидкими, як би хотілося, ця справа просувається. Але маємо надію і сподівання, що з допомогою міської влади, слава Богу, мер нас підтримує в цьому питанні, я думаю, що ми будемо рухатися вперед. На сьогоднішній день вже є бачення, як рухатися, є проєкт по створенню центру по допомозі легкій промисловості, де буде, ми надіємося, що буде і дизайн-центр створено, і аналітичний центр, і моніторинговий. І є багато-багато задумів, ідей, і влада нас в цьому підтримує, ми тому дуже раді. Подивимося, що з того вийде. Чи багато людей, чи багато підприємців увійшли до цієї ліги?
31 роботодавець. В цілому 31 роботодавець. За, скажімо, за 2 місяці часу 31 роботодавець легалізував, доповнюючи до того, що було легалізовано, легалізували 42 чоловіки робочої сили. Це лише за 2 місяці. Ну, будемо співпрацювати далі. Хотілося б, звичайно, щоб такі кроки назустріч робили і перевіряючі органи, тому що той бізнес, котрий вже платить і котрий ще готовий обілятися, зрозуміло, що він не зможе потягнути все те навантаження, котре сьогодні існує. Друге питання, що не оптимізуючи видатки бюджетів всіх рівнів, ми не зможемо, скажімо, забезпечити тими податковими надходженнями, котрі будуть надходити, ми не зможемо забезпечити усю ту розгалужену систему, котру вибудовували 20 з лишнім років. Це надзвичайно складно. Ще більша проблема заключається в тому, полягає в тому, що дуже багато людей виїжджають за кордон. Немає робочої сили, власне, немає ким продукувати ті об'єми задля того, аби стати конкурентноздатними. Немає, попросту немає. Наші учбові заклади, як би то було не прискорбно визнавати, але наші учбові заклади сьогодні не готують тих спеціалістів кваліфікованих, котрі потрібні для виробництва. Навіть і для того, котре є, я вже не кажу там технологічно нового, інноваційного і так далі. Хоча б для того, що є. А скажіть, от галузь легкої промисловості, от, зокрема швейна, наскільки активно вона поповнює бюджет? І після створення цієї ліги роботодавців легкій промисловості, ну, які шанси змінити, можливо, ситуацію і більш активно поповнювати? Розумієте, ми хочемо започаткувати створення в місті навіть не ідеї, а самої думки, змінити мишлення людей про те, що нічого не можна зробити, про те, що нічого не можна змінити. Ми хочемо започаткувати і показати місту, що ми можемо працювати, ми здатні працювати, і завдяки тим зусиллям і тим людям, котрі здатні нести ініціативу, пропозиції, доносити до людей якомога більше інформації, продукувати не лише ідею, а продукувати продукт, який буде цікавий не лише Україні, а продукт, яким зацікавиться, власне, зовнішній інвестор і котрий захоче вкладати сюди кошти. Оце, от над цим ми зараз працюємо. Звичайно, що найкращий інвестор – це внутрішній інвестор. Але так склалося, що цьому внутрішньому інвестору, на жаль, влада допомагати не хоче. Оце от я надзвичайно вдячна, звичайно, нашому меру і владі. Не люблю такі пафосні, висловлювання, але насправді вдячна, що вони підтримують, вони слухають, вони дослухаються. Але я ж кажу, подивимося, що з того вийде. А от наразі на кого орієнтується місцевий виробник? Більше на внутрішнього споживача чи все ж таки є такі, що і на зовнішнього? Допоки що, звичайно, більше на внутрішнього. Ви знаєте, що більшість наших виробників, вони вихідці з нашого ринку. І тому, звичайно, на внутрішнього. Більше того, в силу того, що великі проблеми з сертифікацією готових виробів, в силу того, що сировина в більшій частині своїй контрабандна, тому якби проблеми з сертифікацією, з отриманням, до прикладу, сертифікату Євро-1 багатьох виробників. Немає одного центру, котрий аналізував би те, що відбувається на ринку, котрий щось би запропонував для того, аби ці виробники могли виходити на зовнішні ринки. Немає програми експортного потенціалу, власне, не тільки міста, але й регіону. От ми ці речі зараз хочемо започаткувати, створивши от центр допомоги легкій промисловості. Якщо ми його створимо, то я рахую, що ми зробимо надзвичайно великий крок вперед, тому що такого центру на сьогоднішній день немає в жодному місті України. Він є, наскільки мені відомо, в Кишиневі,
Ну, маємо надію і сподівання, що ми домовимося, в нас вже є контакти, домовимося і поїдемо, обміняємося досвідом, подивимося структуру, функції, завдання і, можливо, щось привеземо сюди. Пані Світлано, ваші дівчата і ви часто буваєте за кордоном. От зодягаєтеся теж там, чи все ж таки і від нашого місцевого виробника теж підтримуєте? А можливо, ще й зустрічаєте якісь речі там за кордоном? Вот мы когда были сейчас в Париже, я обратила внимание, что очень модно в этом году, и так как бы делается большой акцент на цвет терракот. Вот маленький элемент, маленькая деталь в одежде, в декоре обязательно должна быть терракотового цвета. Это даже обратила внимание, когда мы были на Монмартре, спускались вниз, там целая идет улица художников, даже в картинах цвет терракота. И вот мы смотрели вот на парижан. Парижане очень демократично одеваются. Они одеваются в то, что им удобно. Но у них есть отличительный момент, когда можно французов сразу отличить от туристов. Они завязывают шарфики так, как, наверное, завязывают только в Париже. И вот такие элементы интересные мы сразу увидели. Мои девочки одеваются, мы, естественно, любим одеваться, как всем, как любая молодежь, они любят одеваться в брендовых магазинах. Но при этом мы всегда обязательно элементы украинские наши, куда бы мы ни поехали, вышиванки, платья. Вы сами прекрасно понимаете, какие у нас есть замечательные наши же выработники, которые не имеют брендовых названий, которые не имеют больших предприятий. Но у нас столько частников, которые вышивают прекрасно. И это все делается у нас в городе. Которые показывают и создают такие модели. Нам не стыдно их одевать и выходить на улицу. Вот один маленький момент. Мы вышли в национальных костюмах в Париже. Театр, в котором мы работали, выступали, где проходил арт-фест, он был в самом центре Парижа, недалеко от Нотр-Дама. Когда наши девушки, ну не только мои, а украинские, вышли на улицу, ну движение в Париже, центральный проспект, движение остановилось. Мне было настолько приятно, что каждый, кто шел, хотел сфотографироваться именно с ними. Я думаю, что это большая ценность именно нашего костюма. Большая цінність то, що ми її привозимо в другі країни. Пані Наталі, ви зауважили, що 31 підприємець так об'єднався в Лігу роботодавців легкої промисловості. Скажіть, скільки робітників, хоча б приблизно, скільки працівників офіційних, вони вже, ну, про яку кількість робітників можна говорити, що в цій галузі є? Ну, я так скажу, 31 підприємець, якщо 31 підприємець по 10 чоловік, це вже 310. Угу. Це вже тільки 310. Ну, мабуть, там десь біля 500. Я так думаю, що десь біля 500 вже якби показали, що вони хочуть співпрацювати, що вони готові до співпраці, і вони хочуть рухатися вперед. До речі, з приводу приватних отаких от маленьких підприємців, то я хочу сказати, що, звичайно, було б дуже добре започаткувати експортно-імпортну компанію, тому що є досвід Китаю, котрий, скажімо, ті виробники, котрі не можуть потужно рухатися в експортному напрямку, вони зорганізовують експортно-імпортні компанії, котрі якраз і об'єднують отаких от приватних маленьких і допомагають їм виходити на зовнішні ринки. Це потужно, це дуже круто, і, звичайно, нам би теж такого хотілося. Ну, я ж кажу, маємо дуже великі сподівання, що разом ми цю скалу долупаємо до фундаменту. І ще на завершення. Ви як експерт Ради підприємців при Кабміні, от які основні проблеми місцевих швейників доносите туди нагору, і яка там реакція? Ну, звичайно, що безумовно перша проблема – це проблема оподаткування. Звичайно, що такий тягар податковий, котрий сьогодні поклали не лише на швейників, а взагалі на тих людей, котрі платять податки, тому що в нас 60% людей, котрі взагалі не платять податки. Угу.
І, на жаль, немає жодного законодавчого документу, нормативно-законодавчого документу, котрий би зобов'язував їх платити. Тобто є люди, котрі сьогодні виробляють якусь продукцію, працюють в нелегальний спосіб, і ніхто не може до них зайти. Так пише закон, що ніхто сьогодні не може до них зайти з перевіркою, з контролем і так далі. Тому, звичайно, що ми доносимо в першу чергу, що тих 20% бізнесу, котрий залишився, котрий працює і платить податки, він не в змозі буде нести той тягар, котрий на нього покладено державою. Адже я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день пішов дисбаланс в пенсійному забезпеченні. Яким чином? Тим чином, що, скажімо, піднялися заробітні платні, заробітна платня бюджету. У нас вже залишається буквально 20 секунд. Скажіть, як реагують в Кабміні на оті проблеми, які ви озвучуєте? Ви знаєте, по-різному. Слухати, якщо чесно, відверто, слухати слухають. Але дуже рідко щось пробивається. Єдине, що ми на сьогоднішній день дійсно змогли зробити, це разом всією потугою взяти, скажімо, ввести вексельну систему на відстрочку ПДВ на обладнання. На жаль, допоки що більше нічого. Ну і наш час уже добіг кінця. Я вам дякую, шановні пані, що завітали. Глядачам нагадаю, ми говорили сьогодні про модні справи Хмельницького і почули, що швейна галузь починає потроху відбілюватись і створили вже лігу роботодавців легкої промисловості. Всім дякую за увагу. Побачимось уже завтра.